Минуло вже 80 років від дня звільнення України від нацистських окупантів, але люди знову об'єдналися, щоб віддати шану тим, хто боровся за мир та свободу у ті часи. Майже у всіх містах України, зокрема й у Кривому Розі, відбулися урочисті заходи, присвячені пам'яті героїв Другої світової війни. Кривий Ріг наповнився урочистою тишею, коли у багатьох районах міста небайдужі криворіжці, представники влади та члени ветеранських організацій покладали квіти до монументів та братських могил, віддаючи данину пам'яті загиблим. Ми прийшли сюди пом'янути своїх дідушок, бабушок, ті, що полягли за Кривий Ріг. Сьогодні велике свято для нашого міста. Звісно, зараз важкий час, як триває війна, для нас це як матерів, бабусь і всіх остальних дуже велике таке горе, що ми втрачаємо молоду силу. Битва за звільнення України від нацистської навали тривала 22 місяці. За словами голови ветеранської спілки Довгінцівського району, пам'ять про героїв минулого надає нам сьогодні силу, відвагу та об'єднує у боротьбі з російськими загарбниками заради миру і свободи рідної неньки. Сьогодні ми зібралися. Такий, як би сказати, тяжкий час для нашої країни, але ми пам'ятаємо, що пройшло 80 років з того часу, коли прозвучали дзвінки перемоги над фашистами. І ми сьогодні пам'ятаємо тих воїнів, тих людей, які звільняли наше місто, район, город. Під час Другої світової війни загинуло близько 10 мільйонів українців. Ми маємо не завжди пам'ятати та вклонятись їм за їх подвиг. Вони не здалися ворогові, не склали зброю та вибороли для нас краще майбутнє. І саме прикладу їх мужності ми маємо слідувати у нашій теперішній війні. Вічна пам'ять та слава героям. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.